Погода в Україні змінилася на зимову. Зараз потрібно бути обережним як водіям, так і пішоходам. Про безпеку на проїжджій частині будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Олександр Смик, інструктор з водіння. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, знайшли час, адже зараз водіям не так просто, особливо інструкторам. Вони вчать і вчать усіх людей, які хочуть безпечно їздити, які хочуть вивчити правила дорожнього руху не просто на папері, не просто десь в інтернеті, а конкретно, практично, і це все знати і з водієм також все це пройти. Таку практику знайти для себе. Тож, пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ситуація зараз на дорогах, як водії себе почувають, і ви, як інструктор, от кожного разу, коли зима починається, ви, мабуть, хвилюєтеся по-новій і заново відчуваєте усі ті переживання, тому що слизько, і тому що потрапляються як водії, так і пішоходи, які не готові до того, що настала зима. Дякую. Скажімо так, як багато водіїв знає, що коли наступає зима, то потрібно підлаштуватися під зимовий стиль водіння. Тобто деякі водії з досвідом мене може поправлять, може ні. Але скажу так, що такого, як зимовий стиль водіння, такого поняття, ну, не те, що не існує, воно є. Його водії дуже часто називають, приміняють, але, скажімо так, зимовий стиль водіння – це той стиль водіння, яким ви, в принципі, апріорі повинні і так завжди користуватися. Тобто це той стиль водіння, яким ви навчилися влітку неправильно або ж взагалі не навчилися. Тобто що таке, по-перше, зимовий стиль водіння? Це виконання всіх тих безпечних норм для водіння, в принципі, які потрібно робити обачніше, повільно, без різких рухів, це, в принципі, те, що і так повинні всі робити. Просто взимку, коли наступає зима, то деякі, вона, так скажем, показує ваші недоліки, ті, які ви, от, як, наприклад, влітку їздите, то цей не час, помітите. Ну, да, ви, це вам прощає. Цей час пори року прощає вам ваші помилки. То взимку, уви, то ні. Тому, якби, скажімо так, зима – це як лупа, яка показує ваші недоліки. Тобто зима починається, ви розумієте, що до цього ви трішечки, можливо, неправильно навчилися. Не можна там виробити те, тільки певні речі. Які це речі, будь ласка, пане Олександре, скажіть, що може робити неправильно водій, те, що відрізняє його від професіонала? Ну, давайте скажемо так, саме банальне, що це може бути, це недотримання безпечної дистанції. Тому у нас водії дуже часто друг друга піджимають. А яка безпечна? Тут таке поняття «безпечна дистанція». От скажу, відповідь як по підручнику. В підручнику сказано, потрібно витримувати безпечну дистанцію 2-3 секунди. 2-3 секунди потрібно витримувати. Для початкових водіїв 2-3 секунди, ну це... Ні про що не скаже, так, не він скаже, не зрозуміє, взагалі. Як це. У нас, а скільки метрів? Ну, у нас в автошколі вивчають так, що... Це мені сказав ще мій наставник Микола Федорович, у нас є такий викладач, то я от користуюся і всіх вчу саме так, що безпечна дистанція повинна бути половина вашої швидкості. Це в суху погоду. Коли ситуація на дорогах дощ, снігопад, або ж як зараз, ну, коли асфальтне покриття таке досить слизьке, то вам потрібно безпечну дистанцію подвоювати. Тобто ваша швидкість це повинна дорівнювати ваші дистанції, але в метрах. Тобто їдете 60 км за годину, тримайте, будь ласка, 60 метрів дистанції. Як вирівняти, як цю дистанцію зрозуміти? Ну, давайте так, приклад такий. По стовпам електропередач. Тобто от між стовпами електропередач приблизно так 35-40 метрів. Тобто вони отак, а отак приблизно, ну, такі дистанції. Знаєте, у нас зараз чому ще так? Тому що всі поспішають. Це, тому звичайно, що треба стати. Якщо ти не став, то стануть, да, перед свято собою. Святе місто пусте не буває. І все. Да. І, ну, ти просто не зможеш проїхати. Ти будеш постійно когось пропускати. І це теж буде створювати неприємні ситуації на дорогах. Толерантність водійська – це також у нас така проблема, скажімо так. Не у всіх вона присутня, але вона повинна бути у всіх. Тому що, ну, як ми, як водії, ми можемо потрапити в ту ж саму ситуацію, що потрапив, наприклад, водій, той, який тиснеться зараз в іншу смугу. Ми точно так же можемо потрапити в таку ситуацію. Тому, якби ми повинні з розумінням відноситись до таких ситуацій, якщо є можливість пропустити, завжди пропускайте. Це, якби, один із прикладів, що треба безпечну дистанцію тримати. Ну, це, якби, як база. Також, так скажемо, в додаток до цього йде притримання певної безпечної швидкості. Тобто безпечна швидкість – це у нас невід'ємна частина водіння. Ми завжди рухаємось, не всі завжди рухаються, так скажемо, правильно, як воно повинно бути. Отак у нас зараз в містові ввели обмеження скрізь 50 км за годину.
Але вони не те, що ввели, воно, в принципі, і так по населеному пункті, по умовчанню, скажімо так, швидкість 50 км за годину максимум. Але в деяких місцях є швидкість, яка регулюється додатковими знаками. Тобто забороненими знаками 3.29 – це знаки, забороняючи там швидкість більше, ніж 70. Тобто їхати можна швидше, ніж 50, але не перевищуючи 70 км за годину. Ці знаки познімали, і тому діють установлені обмежені швидкості населеного пункту – це у нас 50 км за годину. Тобто воно що так є. Просто познімали деякі знаки, які дозволяли їхати трішки швидше. Угу. Тому якоби безпечну швидкість ми повинні тримати абсолютно завжди. І не користуватися отією поправочкою, що плюс 20 км на годину. Так, ця поправочка є, але вона не для того, щоб дозволяти швидкість. Це також порушення. Навіть мінімальне порушення на 2-3 км за годину – це вже є порушенням. Тобто у вас можуть статися якісь наслідки, яких потім вас за це запитають. Чому ви перевищували? Я вам скажу, що зараз не просто водії не дотримуються, а навіть водії маршрутних таксі. Тобто ми зараз бачимо, що дуже маленький відсоток людей, які дотримуються завжди тієї сталої швидкості. Скажімо так, ми не повинні також вестись на провокацію інших водіїв, якщо нам сигналять. Тобто по Конституції України, то ми по закону маємо право не виконувати протизаконні якісь дії або вимоги якогось іншого чоловіка, там водія. Тобто ми, як їхали 50, і те, що нам ззаді там фафакають, сигналять, ми не повинні змінювати своє рішення їхати правильно. Тобто 50 ми як їхали максимум, ми повинні їхати. Те, що йому кудись там треба, то особисто його справа. Йому треба, тобто ми не будемо потім пояснювати, якщо, не дай Боже, що станеться, потім, що ми поїхали, тому що нам ззаді сигналили. Тобто це таке, якби вже не виправдання. Угу. Тобто швидкість повинні тримати. Як ви готуєтесь до зими? Чи ви зараз вже готові на 100%? Тому що водії говорять, що зима завжди приходить невчасно. Завжди, як приклад, ось пару днів назад було. Готуємося як? Да, підготовка до зими – це також дуже важливий елемент, скажімо так. Підготовка до зими, базові речі – це саме перше, що йде на ум – це переобутися. Зимову резину. Рекомендую такі шини, як Continental. Рекламу ми, на жаль, не можемо тут говорити. Ні, це не те, що реклама, це просто добра якість шини. Тобто це є різні варіації зимової резини, просто це дуже добре. Це якби, я не дистриб'ютор, я не рекламую це. Це просто як приклад. Toshiba, там, Continental, це дуже добрі варіанти зимової гуми. Але деякі ж, не всі ж перебуваються. Якоби на літній думають, проскочити зиму. Скажімо так, що тут справа навіть не в протекторі, не товщині протектора зимової резини. Так, він більше, але справа, скажімо так, в самому складі цієї гуми. Тобто склад зимової гуми відрізняється по складу від літньої гуми. І користуватися також всесезонкою, як деякі водії думають, також не потрібно, тому що склад також інший. Тобто щеплення з дорогою взимку краще їздити на зимовій резині. Тобто взимку на зимовій резині, влітку, восени, осінню, то там можна на все сезонки, можна на літній резині. Там, в принципі, трішки інші ситуації, але ж також, влітку на зимові не їздимо ми по тій причині, тому що саме цей протектор він буде старатися, і автомобіль за рахунок високого протектора може просто закидувати в інші сторони. А взимку потрібно, тому що високий протектор, не такий великий шанс, що ми загрузнемо десь. Трішки щеплення з дорогою повишається, якоби коли ми гальмуємо, то не такий великий шанс того, що ми можемо посковзити по дорозі. Тобто також потрібно обов'язково взимку не на все сезонки, повторюся, а все ж таки краще на зимній гумі кататися. Угу. Так, це один із варіантів, як потрібно підготуватися. Зимова гума. Далі, завчасно замінити омивайку скла. Тобто це не просто вода повинна бути, це повинна бути не замерзайка, яка нормально може працювати з перепадами температури до мінус 20. Тобто, так, що просто, як коли ви заліте просто звичайну воду, коли у нас впаде температура до нуля, вода що? Замерзне. Да? Так. То треба розуміти, чим ви будете протирати, потім промивати ваше скло. Так? Рекомендую оці процеси перевзутися на зимову гуму, замінити незамерзайку, тоді, коли температура повітря у нас вже опускається до плюс 5.
коли плюс 5, вже потрібно за цим задумуватися. Тому що також, якщо якось сталося недавно, що у нас сніг випав, ніхто не очікував, то багато водіїв на наступний день вирішили перевзутися все ж таки. Стояли великі черги на шиномонтаж, там по 5, по 6 годин очікування, тому краще за це задумуватися все ж таки завчасно. І ще такий момент є, коли літня резина використовується в низьких погодних умовах, ну, в низьких температурах, то вона має таку специфічну властивість, коли вона затвердіває і робиться в неї таке покриття, як пластмаса. Воно таке тверде, і воно щеплення з дороги взагалі відсутнє. Тому коли буде сковзатися. Звісно, вона виникне ситуація, коли вам потрібно загальмувати трішки оперативніше, ніж цього, ну, коли ситуація того потребує, то ви можете просто не встигнути зупинитися, і у вас тормозний шлях буде подвоюватися, так, потроюватися, я не відповім точно це. Ну і в нас в місті є така погорбованість, коли вам, звичайно, треба піднятися до гори і спуститися донизу, і це теж буде впливати на те, як ви зможете зробити такий маневр. Особливо, коли ви ще на механічній коробці передач зупиняєтесь під горку, вам потрібно якось стронути з місця. Багато водіїв, які роблять це неправильно, вони мають таку, ну, перегазовують. Різко починають це робити. І виходить тоді, якби, пробуксовка передніх колес по асфальту. І що раз виходить? Автомобіль стоїть на місці, буксує колесами, нікуди не їде, а може тільки назад покотитися. Це також дуже небезпечно, тому якби ще потрібно освоїти плавний рух під горочку. Це також і дивитися, мало. Хто перед вами стоїть, який автомобіль. І зупинятися метрів за 5, за 10 до самого автомобіля. 100%, так. Пане Олександре, а що вас дратує найбільше, от коли вже починається такий сезон, коли ви вже розумієте, що ось воно прийшло, зима прийшла, водії не готові. Та, в принципі, сама зимня погода дратує достатньо. Так, я відповідаю як водій. Ну, як пішохід мені байдуже, тобто я зиму люблю, але як водій мене зима сама, ну, трошки дратує, тому що ну, слизька дорога. Потрібно завжди машиною відкидувати від цього снігу. А також запастися потрібно такою лопаткою невеличкою, на всяк випадок, щоб якщо щось станеться, щоб ви могли хоч машину відкопати. Двері відкрити. Двері відкрити, так. Що ще? Щітка для очищення лобового скла. Тому що, от, наприклад, коли ми взимку ввечері приїжджаємо додому, наприклад, починається снігопад, а машина знаходиться, ну, вона нагріта. І коли сніг попадає на автомобіль, він ж, ясне діло, тане. На утро ми приходимо і розуміємо, що у нас все скло покрито такою плівкою льоду. Льоду, яке потрібно віддирати якраз таки цією щіткою, тому що вручну, повірте. Так, ну, собі. І так, і довго, так, поки машина прогріється, поки все це. Звичайно. Тобто ви економите час таким чином, так? Так, це по-перше. І ще на всяк випадок возити з собою провода прикурювателя, тому що взимку акумулятор витрачає свій енергоресурс більше, ніж влітку. Ну, я нас якби працюють фари. До речі, з приводу фар. Наша автошкола навчає всіх рухатись з фарами завжди. Ну, якби зараз ще й закон такий вийшов, що ми за населеним пунктом, як раніше, з 1 жовтня, здається, по 1 травня ми повинні фари вмикати за населеним пунктом, зараз круглий рік. Але ще й взимку я рекомендую це робити постійно. Тобто сніг є, немає. Все ж таки, в першу чергу ми помічаємо автомобіль той, який їде з вімкненим світом фар, не з дневним ходом. Дневний світ – це, звісно, звісно, добре, але все ж таки краще видно ближнє світло. Тобто ближнє світло фар також вмикати – це все ж таки для нашої безпеки. Тобто це ми не для того, щоб нам видно було. Ми вмикаємо для того, щоб нас бачили в автомобілі. Так, а що ви порадите початківцям, тому що багато людей, хто тільки почав водити автомобіль, вони на цей період взагалі залишають автомобіль і виходять лише тоді, коли зима закінчується. Та ну, коли не впевнені, то краще взагалі не виїжджати. Тобто, але ж, ну, снігопад може бути цілий місяць. Ви ж не будете нікуди цілий місяць не виїжджати. А можливо, так сталося, не було снігу, а тут з'явився? Так, ну, все ж таки, краще відходити певний курс навчання, практики, навчитися їздити якісно, безпечно, щоб потім не траплялося таких ситуацій, в принципі. Ну, багато просто навчаються влітку, восени, там, осінню, а пропускають цей сам зимовий період. Але все ж таки навчатися, от якщо ми розбираємо сам процес навчання, то краще навчатися взимку. Тому що взимку ви навчаєтесь правильно, як в принципі рухатися. Бо влітку вам ця пора року прощає помилки. Тобто один із прикладів таких, коли багато водіїв докачуються до автомобіля, щоб зупинитись на нейтральній передачі або на вижитому щепленні. Тобто, та, ви можете так зробити, загальмуйте, нічого страшного не станеться. Але коли це зробити взимку, то ви вижили щеплення і на великій швидкості котитесь, іменно котитесь, ви не їдете в цей час, тому що у вас цей час
відключена передача від двигуна. Тобто ви не розподіляєте енергію двигуна на передачу, тобто ви не їдете, ви просто втрачаєте раніше набуту швидкість, тобто котитесь. І коли вам потрібно буде різко загальмувати, то є велика вірогідність того, що ви просто вас понесе. Не зможете цього зробити вчасно, так. Також з приводу рекомендацій, то гальмувати, звісно, потрібно повільно, плавно і не в поворотах. Особливо не можна ще додати багато газу в поворотах, але там вже є різниця, який у вас привод. Якщо у вас передній привод автомобіля, то, в принципі, можна додати газу небагато в повороті, щоб автомобіль заносило в бік виконуваного поворота. Тобто, якщо це задній привод, то краще цього не робити, тому що задній привід задає рух задні колеса. Вони не мають властивості повертатися, вони несуть тільки прямо. І коли ви будете повертати в поворот і додаючи газ, я також вірю, що вас може просто занести по колу. До речі, щоб не сталося оцього, от заноси часті, особливо якщо це вже не місто, якщо ви десь за містом знаходитесь і ви користуєтесь автомобілем, можливо, недостатньо готовий ви, недостатньо готовий ваш автомобіль, то ось коли ви вже розумієте, що вас несе, які будуть ваші рекомендації? От тільки що ви почали про це вже говорити. Mm-hmm. Будь ласка, продовжуй. Якби це не було дивно, то краще відпустити гальма. Відпустити зовсім? Відпустити гальма, щоб автомобіль, ну, коли ви натискаєте на гальма, то у вас блокуються колеса. І автомобіль може понести от в бік. Коли ви відпускаєте гальма, то колеса продовжують крутитися в бік, куди дивляться передні колеса. І у вас в такому випадку, ну, є ще шанс уникнути якоїсь небезпеки, ще завернути кермо або хоча б прокотитися далі, ніж є того, ну, як потребує ситуація. Але ж все ж таки, це, скажімо так, це не чарівна таблеточка, що ви випили і нікуди не втрапите. Ви повинні завчасно про це замислюватися. І коли ви рухаєтеся взимку за населеним пунктом, то ви не повинні в першу чергу їхати швидко, тому що це чревато якимись послідствиями. Тримати дистанцію, як я вже сказав, там один до одного, тобто швидкість у нас, наприклад, там 70-80 км за годину, таку ж саму дистанцію тримаємо, але в метрах. Без різких рухів. Коли ми перелаштовуємось кудись, то ми повинні перелаштування робити максимально довгим, тобто не різко вклинюватися в смугу, а максимально довгим. Там може деякі мене водії там будуть сперечати, що як я перелаштуюсь, мене ж ніхто не пропустить. Та пропустять. Якщо ви будете це робити якісно, пропустять. Ззаді, позад автомобіля, який рухається, бачить ваш намір. Ну так, він може прискоритись, поїхати. Ми ж на це також відповідно реагуємо, не вклинюємося у смугу, а чекаємо цього моменту. А інші водії, які бачать, що перед ним перелаштовується автомобіль, повірте, більшості випадків вони пропустять. Ну. Все треба робити заздалегідь. Знаєте, ми чомусь часто забуваємо, що інші водії повинні розуміти усі наші сигнали. Да. І якщо це зроблено завчасно, то це буде краще. Аніж ми потім розуміємо, що ось він десь повертає тут або неочікувано, не або так, або взагалі їде без поворотів, без нічого. Тобто тут сьогодні ми якраз з вами розібрали, мабуть, всі ситуації, які стосуються зимового водіння. Ну, не всі, звісно. Ну, найважливіші, скажімо, ну, скажімо так. Я дуже вам дякую, пане Олександре. Справді важливо це знати, важливо дотримуватись дистанції, швидкості і розуміти, що зима таке. І зима несе свої такі небезпеки, на які потрібно звертати увагу. Да, хотілося ще так доповнити, що от саме таке зимовий стиль водіння, як я вже досі казав, це той стиль водіння, яким ви повинні їхати постійно, круглий рік. Тому якщо так розбирати посезонно, то якщо є зимовий стиль водіння, значить повинен бути літній. І осінній, і весняний, але ну це ж таке розбирати. Ми не можемо свої звички поміняти отак за один день. Якщо ми до цього рухали, що тримали кермо однією рукою, інша на коробці передач, ми так за один раз не переключимось. Тому що процес прийняття привички – це такий затягнутий процес. Тому якби ми повинні, щоб рухатись безпечно взимку, ми повинні круглий рік до цього налаштовуватись. Тому круглий рік рухатись безпечно. І потім таких ситуацій, як переключення на інший стиль водіння, таких ситуацій не буде виникати. Звичайно. Олександр Смик, інструктор з водіння, був сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Бажаємо безпечної дороги завжди. Дякую. І нашим глядачам також, а ми зустрінемося за декілька хвилин.